Лікувати не лише тіло, а й душу уже 20 років поспіль мають можливість медики та пацієнти Надвірнянської лікарні. Тут на території закладу збудовано та облагороджено каплицю Пресвятої Євхаристії. Надвірнянці розповідають, це святе місце є опорою та допомогою для людей. Ми прийшли на це свято, щоб прославляти тут Святу Євхаристію, Святого Ісусика нашого. І ми тут будемо прославляти Бога і молитися за наших медиків, які лікують наших людей, не тільки, кажуть, фізично, але дають їм і духовну наснагу. Кожна людина, яка попадає в цю лікарню, вона може прийти сюди, помолитися за здоров'я своє, за здоров'я лікаря, який її лікує. А тим більше капличка Святої Євхаристії – це що є? Це кров і тіло Господа нашого Ісуса Христа, яке ми маємо приймати. Бажано кожен день. Капличка – це надзвичайне умиротворене місце. Хто би не прийшов сюди, він настільки стає мир у душі в нього, що він хоче боротися, працювати і виздоровлювати. І кожен лікар наш, який лікує людину, він не повинен забувати за його духовне здоров'я, від якого йде наслідок фізичного здоров'я. І в нас кожний раз вівторок і четвер капелан приходить, він відправляє. Тут, якщо, наприклад, хтось просить, і людина якась важка, ну, наприклад, в пологах, от пологи йдуть, правда? Всяке буває, пологи йдуть нормальні, і тут зненацька починається проблема. Абсолютно всі без виключення моляться. І ви знаєте, без ніяких таких важких станів, без того, все в це виходить. Тому що все в цьому світі зв'язано, я так вважаю, що все зв'язано з Богом. На таку важливу подію до Надвірної з пастирським візитом прибув владика Василій Івасюк. Єпарх Коломийський провів молебень до Богородиці та здійснив освячення оновленої каплиці Пресвятої Євхаристії. Єпископ подякував усім лікарям та зазначив, що їхня праця є надзвичайно важка та непроста. Медики наражають себе на небезпеку, жертвують своїм життям та часом. Хочеться направду від щирої душі сьогодні привітати наших медиків. Ваша праця є надзвичайно непроста, нелегка. Ви наражаєте себе, як показав той час епідемії, себе, своє життя та навіть родини. Ви певні є ризики, і ви спішите до хворих. Так само медсестри, так само той технічний персонал. Всі ви хочете робити добро. І в вашому серці є те закладене, дане Господом Богом. Тому хочу подякувати за ту вашу титанічну працю. Бо я сам її відчув, ту вашу доброту лікарів, сам перебуваючи у вашому закладі тут. Є пан Сергій, лікар. Направду, ви так стараєтеся, щоб та лікарня щось зробити завжди, щось нове, щось більше, щось краще. І задбаєте за лікарів в тих непростих обставинах. Але вам би було цього замало ваших зусиль. Якби голова міста, голова ОТГ не допомагав. Я ж так само хочу і вам подякувати, пане Зіновій, бо коли ми є разом, спільно, можемо дуже багато чого зробити. За пожертви працівників лікарні був куплений новий престол, ікони та інше церковне начиння. Роботи по ремонту каплиці здійснив підприємець та депутат Надвірнянської міської ради Василь Турів. Після молитви та освячення владика Василій вручив грамоти отцю капелану Василю Кугутяку, директору Надвірнянської центральної районної лікарні Сергію Ємельянчуку та колективу медичних працівників. Захід завершився ще однією важливою подією. Владика освятив приміщення нового приймального відділення лікарні.